Доброго дня, мене звати Андрій Гіренко, я юрист кримської діаспори. В кримську діаспору я прийшов в листопаді 2015 року. Кримська діаспора разом із ПРООН та урядом Японії проводила проєкт по безкоштовній юридичній консультації, і я пройшов цей проєкт. На даний час до кримської діаспори через юристів кримської діаспори пройшло майже 900 людей, які звернулися за юридичною консультацією. Якщо взяти процент по зверненням, звернення є різноманітні в різних галузях права. Я до роботи в кримської діаспори був юристом господарського процесу. Прийшовши сюди, я столкнувся з питаннями, які виходять за рамки господарського процесу, за рамки цивільного процесу, недосконалість українського законодавства щодо переселенців. Виникає досить такі проблемні питання, які навіть не можуть вирішити деякі судді. Велика кількість звернень по невиплаті депозитів. Чомусь банки вирішили, що вони мають право стягувати кредити, і в той же самий час вони мають право не видавати людям депозити. Особливо це касається переселенців з Криму, яких просто признали нерезидентами в даному відношенні і залишили їх без коштів. Досить такі великі питання виникають в сімейних відносинах. Вивіз неповнолітніх дітей із Криму. Коли один із батьків хоче жити на Україні, хоче бути на Україні, інший батько придержується так званого російського міру. Куди звертатися? По яким законам звертатися? Також йде казуїстика. Наш уряд, наша країна взяла таку позицію, що всі, хто знаходиться в Криму, це громадяни України. Росія теж сказала, що всі, хто знаходиться в Криму, це громадяни Росії. І тут починається в тому, а сім'ї розпадаються, йдуть розводи, йде вивіз. Велике питання в сімейному праві виникає на зоні, де проводиться АТО. Також досить таки складно вивезти дітей з даної зони. Процеси розлучення. В самих процесах розлучення, коли батько стається на території, де проводиться АТО, а жінка тут подає на розлучення, вона не знає, куди подавати. Більше того, ці процеси починають затягуватись, тому що відповідно до чинного законодавства сторона, відповідач повинна явитися на суд, якщо вона не являється, якщо її не знаходять, ти посилаєш за свої кошти, робиш об'яви в газети регіональні. Це все також недосконало насчет переселенців. Взагалі переселенці обмежили в багатьох конституційних правах, в першу чергу, право на звернення. От в нас по закону кожен громадянин України має право звернутися. Переселенці лишені такого права, бо вони навіть не знають, куди звернутися. Досить таке велике питання стоїть насчет Крима, насчет судових прецедентів. Куди звертатися? Наприклад, мене приклад з нашої практики. Людина виїхала в 2014 році з Криму, поселилася десь в Херсонській області, і за виїзд при перетині адміністративного кордону між Херсонською і Дніпропетровською і іншою областю попала, її автомобіль зупинили і арештували, оскільки на автомобіль стоїть заборона з виконавчої служби. Причому заборона була поставлена в 2014 році виконавчою службою України перед самою окупацією Криму. Всі органи поліції зробили правильно, вони виконують розпорядження державного виконавця.
А людина говорить, я все сплатила, в його є всі квитанції, я все сплатила. Ви скажіть, до кого мені звернутися, щоб мені віддали мій автомобіль. А йому всі говорять, а ми не знаємо. І на даний момент зараз людина судиться в суді. Уже 2 місяці вона намагається добитись справедливості, все-таки достучатись до департаменту виконавчої служби, щоб нарешті віддали їй автомобіль. Досить такі цікаві питання виникають саме в сімейному праві. Пошуки батька виникає в тому, що, наприклад, люди, особи, які достигли 16-річного віку уже тут, ну, в Криму, коли вони виїжджали з Криму, їм було 15, а в 2016 році їм стало 16 років. Їм потрібно отримувати паспорт, і вони отримують паспорт без прописки. Їм навіть не ставлять прописку, яка тимчасово є прописка в батьків. Тобто, опять молоде покоління фактично роблять особами без определеного місця жительства. Можна наводити безліч прикладів недосконалості чинного законодавства щодо переселенців. Можна наводити безліч прикладів про порушення прав переселенців, їхніх законних прав. Але хочете задати питання, коли з'являться люди, які будуть представляти інтереси переселенців, які будуть знати проблеми переселенців на державному рівні, будуть їх представляти, будуть виносити в Верховну Раду не закони, які будуть суперечити друг другу, а закони, які будуть нарешті діяти, які будуть допомагати переселенцям.